Її називали дівчинкою-генієм. Вінничанка Олександра Бурбело – юна письменниця і поетеса, твори якої вивчають за шкільною програмою. Олександра пішла у вічність у 15. Проте за своє коротке життя, розповідає дідусь дівчини Володимир Бевс, устигла багато. На сьогодні вийшло її 10 книг, 11 збірник пісень і 12 книжечка «Друзі по перу» Олександра Бурбело. Це письменники України присвятили її творчості свої вірші. На жаль, вона відійшла в вічність, але її посмертно прийняли в спілку. Це унікальний випадок, що школярку неповних 16 років посмертно прийняли в спілку. Крім того, її творчість включили в програму української літератури 5-9 класів. В 17-му році наказом Міністерства освіти і науки введено в 5-му класі рекомендується на уроках сучасної літератури вивчати книжечку «Первоцвіт». За свою творчість Олександра Бурбело отримала близько півсотні дипломів і відзнак. Серед них багато всеукраїнського і міжнародного рівнів. Пан Володимир говорить, нині прагне максимально популяризувати творчість онуки. Мені з інституту зателефонували, що творчість вашої онуки включили в програму української літератури 5-9 класів. І в кінці розмови сказали, пропагуйте творчість онуки, вона цього варта. То я цим займаюся. У мене вже більше 150 презентацій, крім Вінниччини, то я був вже в 10 областях. У Полтавській був, в Тарантинцях раніше, Полтавська область, Черкаська, Тернопільська, Київська, і в Києві 8 презентацій провів, Дніпропетровська, Кіровоградська, Закарпатська, Львівська, Рівненська. Тобто круг цей розширює і мене Бог лишив на цьому світі, то я вже займаюся презентацією творчості онуки. Під час години спілкування із учнівською молоддю дідусь письменниці розповів багато цікавих фактів про життя і творчість Олександри. Говорив про тематику її прозових творів і поезії, про те, що дівчинка уміла глибоко дивитись на звичайні речі. П'ятикласників гімназії імені Тараса Шевченка розповідь надзвичайно вразила і зворушила. Мені дуже сподобалася творчість Олександри Бурбело. Вона була тяжко хвора, але вона старалася, не здавалася і радувала всіх своєю творчістю. Вона дуже мужня, вона так трималася. Вона була хвора, але вона трималася і не здавалася, писала дуже гарні оповідання. І я вважаю, що на її вік вона дуже молодець. Мені сподобалась її любов до України. Вона так розповідала про її захоплення, що здержувати сліз фактично не можна було. Я хотіла б один написати про неї і про її твори, які вона про Україну написала. Вона так дуже багато досягла. У неї було дуже багато дипломів, медалей. І вона могла ще більше досягти, я так думаю. Те, що вона написала за свої 15 років 10 книг. Мені сподобалися її казки, вірші, що вона написала, хоча ж в неї була хвороба дуже сильна. Наприкінці зустрічі Володимир Бевс подарував окремі книги Олександри Бурбело дитячій бібліотеці для миргородських читачів.